Почем помидор? Де не можна знайти хліб? Але. Ще пройдемося до нітельтики. О. Ладно, пока что ще буду здесь, может там куплю. Вообще что-то смысла особо нема, чего брать. Він відрізняється від магазину і коштує стільки ж. О, ще хліб я бачу. Тут може цікаві ще одна. Якісь, не знаю, просто якісь... Який вам, так? Спробувати просто. І тут уточніть, будь ласка, який любите? Та білий якийсь, типу, кирпичика може взяти, думаю. Батон нарізаний, дуже смачненький. Половинка полянички. Давайте, мабуть, батон візьму. Батон, так? Угу. Так, будь ласка, 25. Тільки з терміналу зняв. Ні, діло в тому, я просто-напросто всі гроші перевіраю. Ні, я розумію, так. Просто так кажу. Так, да, так, да, так, да, що спеціально знімав гроші, щоб да, щось да. Тут купити. А гривень не буде, звичайно. Ні, я ж кажу, взагалі немає. Тримайте, 160, 170 і 5. 175, будь ласка. Угу. Може кулючок дати? Бажано. Дякую. Дякую. Все, гарного дня. Хо-хо-хо, я купив хліб. Хо-хо-хо. Може зайти ще один купити якийсь. Може вам ще хлібчик, мій хороший? Хлібчик є в мене? Є. Є, є. Може якусь булочку? Ні, поки, Юля. Я все равно. Хорошо. Я все еще буду бегать. Да, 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 я сгодно. 264. Четыреста, хорошо, хорошо. 4 гривни, да? Да, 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 дуже потрібно. Я вам 140. Що вам бажається, добрий день? Ось хліба спробувати київський. Ви хочете темний чи білий, скажіть мені? Ну, не важливо, знаєте. Візьміть новий мармуровий, напівбілий, напівтемний, як чиабата. Я вам дуже дякую. Взаємно. Смачного. Взаємно. Дуже класний хлібчик. У нього крумка шкуриночка, він божественний. Ну, давайте. Давайте, вам дуже сподобається. 36. А булочку?
Что мои копейки? Смачного вам. Приходите, пожалуйста. Ребята. Напив хлеб. Напив белый, напив черный. Чу. Мне даже подобается. Чу. Я кушаю с хлеба. О, ладно. Мы тебя не пишешь, спать. Да, я понажал яркость, чтобы, ну, вдруг, что, да, чтобы не заметили ничего. Мои подозрительные съемки. Окей. В принципе, я не знаю, что еще делать. Я уже взял себе хлеба, да хуй еще. Зерна на работе бежала на работу. Мыться прикольно, але мені здається, буде коштувати до хуя, наверное. Сейчас я вообще проверю, сколько нам денег осталось. Що ми з гречки? Ні, це акація і малина, плюс до гречки. Скільки така коштує баночка? Така 80 гривень. Півлітро 150. Буде з гречкою. Ага. Дуже 80. Я ще подивлюся. На запах попробуй з гречки. Вірю. Ну, 80 гривень. Ну, 80 гривень. Там не треба. Скільки така баночка коштує? 100 гривень така. Вибирайте, це така, ото розова акація, це така. І по що? 100 гривень. Давай ще 100 гривень. Вчора не за 80 взяти сюди. Хоча нахуй не треба. Та ні, нахуй не треба, блядь. Типа я все равно тільки чай додаю, а без теж нормально. А я на вашу бороду. Бабка на фон чихнула. А де мама? Ну, тут реально ринок є. Я вообще думал, он будет как-то отличаться от нашего, типа там с Эгеля, ну вообще один будет на все. Все то же самое.
Може прямо. Ну, тут уже не цікаво дальше. Ну да, ну тоже конец. Окей. О, где я дешево? О, о, хотя как дешево будет, я его уже 40 гривен за 5. Да вы сказали, что хорошо, ладно, я уже все. Буду разворачиваться и домой.